9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку понеділка. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. 7 обстрілів позицій українських армійців було на Донбасі минулої доби. Російсько-окупаційні війська знову застосували заборонені калібри. Позиції захисників Водяного бойовики атакували з мінометів. Поблизу Таремчука та Красногорівки гатили з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Минулося без втрат. Як повідомили у штабі ООС, на ділянках розведення сил і далі триває розмінування. Через обстріли бойовиків у дачному виселку на Донеччині спалахнула пожежа. Напередодні російські окупанти з великокаліберних кулеметів із застосуванням трасуючих та бронебійно-запалювальних боєприпасів обстріляли позиції підрозділів ООС у районі Березового. Внаслідок вогневого удару загорілася суха трава, полум'я перекинулось на людські помешкання, вщент вигоріли 6 будівель. Українські армійці оперативно евакуювали цивільне населення. За інформацією штабу, постраждалих у пожежі немає. Надзвичайна ситуація у Світловодську на Кіровоградщині. У 40-тисячному місті не опалюється половина будинків. Доведені до розпачу люди вийшли на чергову акцію протесту і перекрили рух на Кременчуцький ГЕС. Докладніше у наступному матеріалі. Із гаслом і скандалами жителі Світловодська перекрили дорогу на Кременчуцьку гідроелектростанцію. Попри обіцянки місцевого приватного теплопостачальника та чиновників відновити опалення, в їхніх оселях досі холоднеча. Ми мерзнемо, діти мерзнуть, ми мерзнемо. Садочки, треба дитину десь оставляти, а немає на кого залишити дитину. Приходиться мітингувати, а що робити? Ще 16 листопада підприємство «Світловодськпобут» відзвітувало про запуск 5 котелень. Та більша частина 40-тисячного міста досі без опалення. Через численні пориви теплотраси квартири, лікарні та навчальні заклади не обігріваються. Ірина каже, у дитячому садку, де вона працює вихователькою, температура вище за 5 градусів не піднімається. І у власній квартирі відігрітися не вдається. Замерзають навіть декоративні рибки. Вони подох, практично вже нічого не залишилось, тому що холод такий, вони... сплили пузом кверху. Опалювальний сезон у місті зірваний, кажуть у міській раді. За час своєї роботи, запевняє секретар міськради, підприємство «Світловодськпобут» жодного разу не ремонтувало мережу, і вона просто згнила. Дека частина міста не дає замерзнути саме магістральним, а дека частина міста вже замерзла. В них де по горищам іде розводка, вже перемерзала. Навіть приміщення виконавчого комітету. У п'ятницю міська рада оголосила надзвичайну ситуацію у Світловодську. Та чиновники з Кіровоградської адміністрації вважають, вона не критична. У будинках, лікарнях і навчальних закладах, за їхніми словами, опалення поступово включають. Причиною затримок там називають бездіяльність міської влади та підприємства. Хоча ще влітку область звітувала, проблем немає. Зараз ми і аналізуємо, чому подавалася інформація та, яка говорила про готовність підприємства і можливість розпочати опалювальний сезон. І та ситуація, яку ми зараз бачимо безпосередньо зараз під час запуску, оскільки це дві різні інформації за змістом. Коли громадські заклади і помешкання жителів Світловодська опалюватимуться, невідомо. У місті виявили ще півтора десятка поривів, які не дозволяють подати тепло у кілька мікрорайонів. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Абсолютно інша ситуація з теплом на Закарпатті. Там ще всередині 2000-х люди відмовилися від централізованого опалення. І тепер самі вирішують, коли вмикати тепло у своїх оселях. Подробиці розповість Мар'яна Мартин. Прориви труб, холодні або навпаки спекотні ночі, а згодом непідйомні борги. Це звичний сценарій опалювального сезону для більшості частини України, однак не для Закарпаття. Жителі області самі вирішують, коли опалювати оселю і як. Кожна батарея оснащена таким терморегулятором. Ми собі включаємо там, наскільки регулюємо в залежності від температури повітря. Ще в 2006 році Ужгород відмовився від централізованого опалення. Поступово процес переходу стартував і в інших містах Закарпаття. Люди кажуть, було непросто, адже обладнати індивідуальну систему опалення недешево. Від цього, врешті-решт, всі виграли. От боргів нема, кожна людина сама вирішує, коли йому опалювати, як сильно, такого вже нема, щоб... На вулиці спека, а
квартирі топлять і треба вікна відкривати. Від центрального опалення зрештою відмовилася вся область. У 2013 році автономне опалення було вже в кожній закарпатській квартирі. При лікарнях, школах чи адмінбудівлях побудували модульні котельні. Це велика економія, бо до того, коли ми користувалися центральним опаленням, ми втрачали дуже багато по теплотрасі, ми втрачали багато по будинку, зараз ми регулюємо. Вартість таких котельних варіювалася від 200 тисяч гривень до 600. Щоб побудувати їх, в області розробили спеціальну програму. І хоча проект давався важко, для багатьох комунальних закладів перехід на автономне опалення став вигідним. Адже до того опалювальний сезон завжди починався із запізненням. І заледве зводили кінці з кінцями через борги за газ. Теплокомуненерго повинно було звернутися до Києва в НАК «Нафтогаз», отримати погодження, отримати угоди, не мати в першу чергу заборгованість за попередні роки. Та найбільше жителі області радіють, тому що самі можуть регулювати температуру в помешканні і суттєво економити. Беремо січень місяць, саме холодніше, коли то у нас за отоплення 1500 гривень виходить. Так що економія беззаперечно. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Чергова перевірка в Національному парку в Карпатах. Там на кількох гектарах вирубали дерева. Напередодні слідчі одразу з кількох відомств рахували пеньки та досліджували документи. Чи побачили порушення, розкаже Жанна Дучак. Національний природний парк Гуцульщина. Біля адмінбудівлі – столичні та обласні екоінспектори, слідчі Державного бюро розслідувань і оперативники СБУ вирушають у місця вирубувань. Потрапити на вирубку екоінспектори намагаються вдруге. Першого разу в серпні їх не пустили. Лісники Куцького лісгоспу разом з місцевими селянами заблокували в лісі і не дали провести перевірку. На в'їзді інспекторів знову зустрічають лісники і селяни. Оце є об'єднане кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем, посадовим особам ДП «Куцьке лісове господарство», а також за фактом невиконання рішення суду, господарського суду 5 липня 2019 року. До правоохоронців працівники Національного парку звернулися ще торік, каже директор, через незаконні вирубування, які на їхній території проводять працівники Куцького лісгоспу. Збитків наробили на понад мільйон гривень. Наших працівників не допускають в ліс, почали робити відводи дерев, а вже 20 березня цього року виписали лісорубний квиток і почали рубати ліс. Лісники переконують, природоохоронного законодавства не порушували. Територія не належить Національному парку. Власник – Пістинська сільська рада. Передала ліси у користування Куцькому лісгоспу. На підтвердження – дані Держгеокадастру. Куцький лісгосп на даній території виписав лісорубний квиток на заготівлю пошкодженої деревини. Згідно чинного законодавства, погодив, що всі служби, які срубний квиток, визнано рішенням суду 24 жовтня 2019 року за позовом екологічної інспекції, визнано законним. Та ось екоінспектори наполягають. Лісорубний документ виданий на основі старих матеріалів лісоупорядкування, якими лісгосп послуговувався до створення національного парку. Обидва документи вже не чинні. Які документи Куцький лісгосп заніс в суд? Може, він старі матеріали і приніс? Тут нема 12-го кварталу. З'ясувати, законно чи ні, діяли лісники, взялися працівники ДБР. Кілька годин вивчають надані лісгоспом документи. Далі у супроводі лісників та екоінспекторів йдуть оглядати місця вирубувань. Що можна сказати, що зараз відбувається? Ні, жодних коментарів не буду надавати, проводити, зараз буду проводити. Правоохоронці вже розпочали слідчі дії. Оглядають ділянки вирубок, визначають їхні межі та рахують пеньки. Знімати нам це не дозволили через таємницю слідства. Скільки триватиме слідство, поки що сказати складно. Тим часом екоінспектори вже оприлюднили попередні результати перевірки. Стверджують, лісгосп вирубує дерева незаконно. Жанна Дучак, знову «Автоназ», телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. До палацу одружень на тролейбусі, прикрашеному обручками та стрічками, вирішили їхати молодята в Харкові. Пропозицію руки та серця хлопець робив там само, а все через те, що наречені працюють водієм та кондуктором тролейбуса. На святковому дійстві побували і наші кореспонденти. Очевидцями романтичного освідчення в коханні місяць тому стали всі пасажири 31-го тролейбуса в Харкові. Пожалуйста. А кому бы сказать нет? Да, Ивановна, выходи за меня замуж, пожалуйста. Я
Виявилося, Максим познайомився з Дарією 7 місяців тому, коли купував в неї каву в кіоску. Ну как, я зашел к ней кофе купить, она говорит, когда я брал кофе, ну точнее денежку давал, она взяла, ну вот, за руку вот так вот, я ее током ударил, ну и как-то вот полюбили друг друга. Закохані й працювати разом почали. Дар'я влаштувалася кондуктором. Після промовистого освідчення весілля вирішили не відкладати. Їхати одружуватись вирішили також у тролейбусі в депо, проклали спецмаршрут аж до центрального палацу. На викуп нареченої гості теж приїхали тролейбусом. Це тобі, да? Красиво така. Для святкового рейсу декор квітів та кульок обрали синьо-білий у тон рідному тролейбусу. Все я лично придумав, сам ходив, украшував, все шарики сам лично надавав, з любов'ю надавав. От, поэтому кожен шарик вся моя любов к ней. Бентежна мить, і ось вже Дар'я та Максим – подружжя. Щасливо, реально щасливо. Це взагалі рідкість зустрітити в наше час людину, який буде так підтримувати, завжди рядом знаходиться. Молодята щасливі, гості в захваті. Все дуже необычно, дуже красиво. Не кожен може під'їхати на тролейбусі. На Мерседесі, там, на Волгі, там, на будь-якій машині – це без проблем. А от на тролейбусі – це просто клас. Все, зайка, тепер ти моя навсегда. Ольга Клюєва, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. Двадцять людей загинули внаслідок авіакатастрофи в Конго. Пасажирський літак упав на житлові будинки. На обловку було 16 пасажирів і двоє членів екіпажу. Лише двоє людей врятувалися. Серед загиблих також родина, що проживала в будинку. Рятувальники витягли з-під завалів 27 тіл. Причини аварії наразі з'ясовують. За попередніми даними, у літака відмовив двигун. До 4 зросла кількість загиблих внаслідок повеней на південному сході Франції. Рятувальники виявили тіла іще 2 людей. Зливи в регіоні тривали кілька днів. Подекуди за добу випала 2-місячна норма опадів. Через ризик затоплення евакуювали кілька населених пунктів. Влада закликає жителів пересидіти негоду вдома. За прогнозами синоптиків, уже найближчої доби рівень води зменшиться. В Ізраїлі запропонували усунути Беньяміна Нетаньяху від керівництва партії Лікуд та обрати нового лідера. Таке заявив однопартієць чинного прем'єра Гідеон Саар. Це стало першою офіційною спробою змістити Нетаньяху після того, як минулого тижня генпрокурор Ізраїлю висунув проти нього звинувачення в корупції. Чинному главі уряду закидають шахрайство, хабарництво та зловживання довірою. Поки що невідомо, скільки з депутатів партійної фракції можуть підтримати заклик до праймериз. На виборах у Румунії перемагає чинний президент Клаус Йоханіс. За даними екзитполів, за чинного главу держави віддали голоси понад 66% виборців. Суперниця Йоханіса, екс-прем'єрка від соціал-демократів Віоріка Данчіле, отримала 33,5% голосів. Йоханіс пообіцяв і надалі відстоювати європейські принципи та продовжувати боротьбу з корупцією. У Брюсселі майже 10 тисяч людей вийшли на марш. Акцію приурочили до Міжнародного дня боротьби з насильством проти жінок, які відзначають сьогодні. Учасники ходи виставили на вулиці жіноче взуття, пофарбоване в червоний колір, що символізувало жінок, які стали жертвами домашнього насилля. За даними організаторів акції, впродовж останніх 3 років у Бельгії від рук своїх чоловіків або партнерів загинули 98 жінок. У французькому Страсбурзі відкрився різдвяний ярмарок. Торік він скінчився трагічно і передчасно – стріляниною та 5 загиблими. Як змінилися масові заходи в європейських містах через небезпеку терактів, розкаже Олена Абрамович. Музика, запахи грінтвейну, мандаринів та солодощів. Різдвяний ярмарок у Страсбурзі цього року, на перший погляд, нічим не відрізняється від попередніх. Хіба що потрапити в цю святкову зону на головній площі міста, відтепер потрібно відстояти в черзі на проходження безпекового контролю. Відвідувачі не проти. Я рада, що ярмарок усе-таки відкрився після минулорічних подій. Сподіваюся, все буде мирно і люди усвідомлюють необхідність таких перевірок. Хоча я сама, як жителька Страсбурга, уникаю центру міста.
Пам'ятаю, як після теракту я примушувала себе вийти з дому. Я казала собі, моє свято не може так закінчитися. Для мене різдвяний ярмарок – це найважливіше свято, і я завжди з нетерпінням чекаю на нього. Дві доби не виходили з дому, торік більшість жителів міста, аж поки поліція нарешті не схопила терориста. Ним виявився 29-річний уродженець Страсбурга алжирського походження. 11 грудня він відкрив вогонь по натовпу на ярмарку. П'ятеро людей загинули на місці, семеро отримали тяжкі поранення, ще четверо – незначні. Скоро буде річниця, але навіть через 2, 3, 4 чи 10 років я пам'ятатиму звуки пострілів, ці спалахи. Ніколи цього не забуду. Та це не перший теракт у Франції, я ж ніяк не наймасштабніший. У листопаді 2015-го в Парижі від рук терористів за два дні загинули 139 осіб. Пам'ятають європейці про 84 жертви внаслідок наїзду вантажівки на набережні Ніцци влітку 2016-го, а за кілька місяців до цього – 35 обірваних життів у сусідній Бельгії, в Брюсселі. Тому в Страсбурзі цьогоріч святкові заходи відбуваються за посилених заходів безпеки і більшої кількості правоохоронців. Загалом, я думаю, ми захищені належним чином. Врешті, не буває нульового ризику і ніколи не буде. Тому треба жити без страху і вжити всіх можливих заходів, щоб протистояти цьому варварству. Попри те, що сталося торік, туристи приїжджали, і ми сподіваємося, що вони знову приїдуть. У будь-якому разі очікуємо на них із великою посмішкою. Ситуацію контролюють найвищі посадовці. Перевірити безпекову підготовку на відкриття ярмарку приїхав міністр внутрішніх справ Франції. Військові з автоматами, поліцейські зі зброєю – це вже звична картина на вулицях багатьох міст – Іспанії, Франції, Бельгії, Німеччини. Змінився і зовнішній вигляд тротуарів. Знайти площу, яку б не відділяли від дороги бар'єри, практично неможливо, як і потрапити на вуличне свято без перевірки особистих речей. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Поблизу узбережжя Румунії перекинулося судно з вівцями. Воно прямувало до Саудівської Аравії. На борту було 22 члени екіпажу, усі громадяни Сирії. Їх врятували. А от з понад 14 тисяч тварин витягли з води лише 30. Рятувальники запевнили, уцілілих овець і далі шукатимуть. Що спричинило аварію, з'ясовують. Дональд Трамп заявив, що більшість американців не підтримує імпічменту. За його даними, таких 75%. Про це він написав у Твіттері. Водночас, за даними ABC News, 70% американців вважають дії їхнього президента щодо України неправильними, а більш як половина виступає за імпічмент. Своєю чергою Адам Шиф, який очолює комітет розвідки в Конгресі США, де тривають слухання щодо імпічменту, заявив, що має неспростовні докази проти Трампа, щоб усунути його з посади президента. І на цьому у мене все. Як розвиватимуться події цього дня, ми розкажемо вам рівно о півдні. До зустрічі!